В чому може от звичайний українець відчути цю проблему на собі від незбалансованості бюджету? В курсі, який підвищиться, якщо не буде? Воно не працює, знаєте, так зразу, да? Тобто це не то, що якщо ми не збалансовували. Уявіть собі бюджет сім'ї. І вам потрібно заплатити за продукти, вам потрібно заплатити за світло, і вам потрібно заплатити, наприклад, за навчання дитини чи за лікарню батьків. Да? І це у вас захищені статті. І ви їх будете платити, і криза до вас не прибереться моментально. Ви будете позичати гроші, і позичати гроші, і позичати. Десь віддавати, якщо є робота, якщо якусь премію видали, десь щось заробили. Потім знов позичати. От так само і держава робить. Коли в нас не вистачає грошей, це означає, що ми або їх позичаємо на внутрішніх або зовнішніх ринках, або ми їх трошки, знаєте, через резерви Національного банку теж забираємо і витрачаємо їх. Ці проблеми накопичуються. І от за нашими оцінками, моїми і в Київській школі економіки, достатньо ресурсу до вересня наступного року. А от якщо вже в вересні наступного року не буде ні МВФ, не буде гарної ситуації з економікою, і ми будемо безвідповідально витрачати гроші, то у нас дійсно можуть бути проблеми, а ці проблеми вже виразяться в курсі і в цінах на товари, на їжу в тому числі. Дякуємо. Ми продовжуємо цю тему обговорювати і долучаємо до нашого етеру народну депутатку від фракції «Голосу» Юлію Клименко. Пані Юлія, вітаємо вас. Вітаю вас. Так, ви у нас представляєте комітет з питань транспорту та інфраструктури, правильно? Я так, але трохи розумію в економіці, так що можу додати до мого колеги. Я до того, що в бюджетному комітеті ви якось там, можливо, подавали правки, або ви знаєте, що там взагалі відбувається, тобто який процес, які статті можуть найвірогідніше змінитися, можливо, статті видатків, або ось там якісь інші так наші цифри в бюджеті, тобто що чекає от на бюджет, проєкт бюджету України при першому розгляді, який відбудеться в листопаді, як ми розуміємо? Він відбудеться дійсно в листопаді. І, на жаль, сказати, які статті зміняться на даний момент, дуже складно, тому що бюджетний комітет насправді ще не збирався. Да? Збиралися робочі групи, які розглядали ті чи інші правки депутатів, а їх було достатньо багато до бюджету. Якщо ви подивитеся, там, хто перший десятці депутатів, які подавали правки в великій кількості, так це в основному депутати ОПЗЖ. Але питання в тому, що правок багато, розглядалася робоча група, рішення комітету немає. Якщо немає рішення комітету, це значить, що бюджет залишається в тому вигляді, в якому він зайшов в Верховну Раду. В тому, в якому він є, де достатньо, на мій погляд, взагалі проблематичний цей бюджет. І я от не зовсім погоджуюся з паном Міловановим, який говорив до мене, що люди не відчують зразу. Вони насправді відчують зразу. Тому що цей бюджет, який закладений з такими, знаєте, популістичними збільшенням мінімальних заробітних плат і всякими там великими витратами, які ми собі не можемо дозволити, він призведе до росту цін, він призведе до інфляції. Відповідно, інфляція – це ріст цін. Також він призведе до того, що робочі місця будуть скорочуватися, тобто у людей може там мінімальна зарплата на папері бути 6,5 тисяч, але вони її ніколи не отримують, тому що підприємства будуть скорочуватися. Тому я би не була так оптимістично налаштована, що люди не відчують, і ми зможемо дотягнути до вересня. Насправді, я думаю, що коронакриза, яка зараз іде, і вона в достатньо, ви бачите, якби там акселерація, і так ви можете сказати, вона збільшується значно, вона внесе корективи. І це буде і більші видатки медичної системи, це буде і зупинка якихось частин економіки, де є концентрація людей. І все це буде мати вплив на результати бюджету і 20-го, і 21-го року. Тому достатньо бюджет, я б сказала, непродуманий і, на жаль, популістичний. Який в нас кожен бюджет, який заходить від Кабміну до Верховної Ради, спочатку його критикують, розносять вщент, а потім починається процес законодавчий, звичайний, коли вносять поправки, і зрештою там виходить якийсь такий варіант, який влаштовує, принаймні, Верховну Раду, яка за нього голосує. Тому те, що він зайшов і ним не вдоволені, це навіть так і не дивує, і поки що ні про що навіть не говорить про те, яким він буде на виході. Так от, питання в мене таке.
ваш колега Ярослав Железняк, він був одним з тих, хто оголосив, так би мовити, той інсайт, чому не проголосували 20 жовтня за держбюджет, тому що немає голосів. Саме тому комітет не розглянув поправки, хоча формально міг би це зробити, аби сказати, це назвати аргументом, чому ми не голосували, бо комітет не встиг. Але насправді немає голосів навіть «Слузі народу». Чи це так і чому немає голосів, якщо, знову ж таки, прийняти його за основу, можна було би, тому що він пройде процес поправок, і це означає, що він все одно зміниться до другого читання? По-перше, немає голосів, це правда. І це немає голосів не тільки в комітеті бюджетному, немає голосів і в залі. Тому він не виносився ні на бюджетний комітет, ні в зал 20 числа. Хоча коли ми йшли на такий міні-карантин, було домовлено, що 20 числа, 20 жовтня, буде засідання саме з приводу бюджету. На жаль, воно не відбулося. Тому питання в тому, що так, голоси відсутні, і чи з'являться вони в будь-якій редакції цього бюджету, ми не знаємо. Так, це, а чому їх немає? В чому там найбільша проблема? Тому що, знову ж таки, кажу, проголосувати за основу, це ж ще не означає прийняти його в такому ж вигляді, як він є. Потім будуть ті, хто розуміють, що написано в тому бюджеті, розуміють, що поміняти правками філософію цього бюджету неможливо. Його треба переробити. Тому, що тоді? Віддати на доопрацювання Кабміну? На доопрацювання, так. Як ті, хто просто хочуть свої забаганки поставити в бюджет, або мають якісь інші, скажімо так, плюшки або інші види на цей бюджет, вони просто там не голосують по своїх причинах. Але, в принципі, я не погоджуюсь, що цей бюджет можна переробити правками. Це неможливо, тому що його філософія проїдання і боргової ями переробити правками неможливо. Ну, якщо через це і «Слуга народу» не голосує за цей бюджет, принаймні, за основу, тоді, знову ж таки, на що розраховують? Якщо треба віддати на доопрацювання, чому це не зробили вже? Тому що, знову ж таки, якщо це віддадуть його там наприкінці місяця, щонайменше жовтня, це ж означає, що поки його переробить Кабмін, поки він його віддасть до Верховної Ради, поки він знову пройде ту процедуру ось цього всього розгляду, це, знову ж таки, затягує час. Це буде різдвяна ніч. Ну, а цього і не хоче і президент, я так розумію, влади, тому що це щонайменше репутаційна втрата, тому що якомога більше їм хочеться показати, що ми не такі, як попередні президенти, Кабміни і Верховні Ради, які голосували під ялинку бюджет. Проблема складається в тому, що зараз є ще місцеві вибори. Насправді ресурсу на те, щоб мобілізувати депутатів і партійців на місцеві вибори і одночасно домовлятися по бюджету, я так розумію, у «Слуги народу» немає. Тому це питання відклали фактично на після вибори. Після вибори, там перший, наскільки я пам'ятаю, день, наш 3 листопада. Тоді, можливо, за наступний тиждень після виборів і протягом 3-10 буде якісь проходити там перемовини всередині «Слуги народу». Ну, і інші фракції будуть визначатися в залежності від того, який саме бюджет буде поданий. Угу. Тому що неможливо визначитися, чи голосувати за бюджет, якщо ні, якщо він буде концептуально змінений. І коротко, ваша думка, що треба змінити Кабміну в цьому законопроєкті, чим він може зарадити, в якому вигляді його подати? От основні статті або якісь ключові речі, якими він може його переробити, достатньо? Я думаю, перш за все, треба подивитися реалістично, де можна знайти доходи і зменшити дефіцит бюджету, тому що він просто аномальний. Це 6% до ВВП. І скоротити частково витрати. І таким чином, в тому числі, скоротити борги, які ми будемо набиратися в наступному році. Потім треба відмовитися від цього популізму в 6,5 тисячі гривень, тому що зарплату мінімальну треба збільшувати, але тоді, коли є ріст економіки. І Гройсман, ви пам'ятаєте, уряд Гройсмана це прекрасно зробив. Але не під час економічної кризи робиться збільшення мінімальної заробітної платні, тому що це повний популізм, від якого постраждають перш за все українці. Почули вас. Ну, нам, в принципі, цих двох таких від вас пунктів досить для того, щоб вже задати тему нам далі для обговорення, так на них акцентувати також, дізнатися, що думає наш гість. Я нині вам дякую за те, що ви долучились до нашого етеру. Юлія Клименко, народна депутатка фракції «Голосу», була з нами на зв'язку. Нагадаю, що в студії Тимофій Милованов, екс-міністр економіки,
Що думає екс-міністр економіки про цей бюджет? Що тебе там перероблювати? Там дійсно великий бюджетний дефіцит. Юлія Клименко права в тому, що буде певний вплив на інфляцію раніше, через мінімальні зарплати і так далі. Але от такої кризи великої, я думаю, що не буде. Поступові зміни негативні будуть, якщо бюджет розбалансований. Тому його потрібно балансувати. 6% – це 270 мільярдів. Ну, це забагато. Віддавати на доопрацювання нині Кабміну от наприкінці жовтня – це... Я не знаю, що вони вирішать і як вони вирішать, але це швидко виглядає, що швидко не буде. І проблема, перш за все, політична, ніж економічна. Так. Тому що... Ну, бюджет можна правками підправити. В принципі, можна подати в правці повністю новий бюджет. Ну так, це трошки, я вже збільшую, звичайно, це буде абсурдно таке робити, але технічно ви можете багато змінити. Тим паче, там 2500 правок, ви можете там змінити все, що ви захочете. Да? Але тут політичне питання, що не подобається міністр фінансів, є конфлікт з міністром фінансів, навіть в «Слузі народу», і так далі. І це не буде легко. А як це пов'язано з міністром фінансів? Тобто, що... Ну, міністр фінансів йому... завжди не подобається. Так, але не... просто чому не приймати бюджет? Тому що кожен хоче своє щось, да? Кожен хоче свої хотєлки пропхати, да? І тепер, якщо... Як працює політика... Міністр фінансів зараз, він якось долучений до процесу, вони вже розробили законопроект, вони віддали. Ну, там є певна розмова, вже да. Тепер Верховна Рада. Чи він формально може він щось зараз змінювати? Ні, ну вони можуть йому назад відправити, він може переробити, так? Але формально він дійсно віддав свій бюджет, і це вже на стороні Верховної Ради. І Верховна Рада, в принципі, може внести будь-які... Це Верховна Рада затверджує цей бюджет, може будь-які поправки внести, будь-що змінити і потім. І зазвичай відбувається так, що в Верховній Раді він ще більше розбалансовується. Всі кажуть, що це популізм, що багато бюджетний дефіцит, але ви побачите, що більшість цих правок, вони полягають не, сто, не для того, щоб зменшити його, да? А для того, щоб збільшити бюджетний дефіцит. Здається, була цифра, що це ще один повний бюджет потрібно, чи навіть більше, тобто в два рази витрати. Якщо всі поправки взяти, то витрати треба збільшити в два рази. Але є все одно голова, наприклад, комітету так, бюджетного, так, який може вносити правки, або депутати з інших профільних комітетів, які там дотичні до теми економічної, подавати ті правки, які дійсно його приведуть до якоїсь адекватної... Пам'ятаєте, як було з ринком землі чи з цим антибанківським законом взимку минуло, що блокували. Тобто, якщо є зараз сила фракції певних, да, то вони можуть почати блокувати. В принципі, через схожі механізми. Да? Це коли, дивіться, як воно працює. Якщо є 226 голосів, наприклад, якщо є 300 голосів, умовно, я можу, вибачте, вимахуватися за таке слово зі своїми правками, але мій голос ні на що не впливає. Да? А якщо голосів 225, то кожен з нас, знаєте, король. Бо одного голоса не вистачає. І от так само, коли в «Слуги народу», наприклад, є 220 чи 230 голосів, вони пішли там, домовилися з «Голосом», домовилися з «Батьківщиною», домовилися. Ну, я не кажу, що вони домовлялися, я кажу конкретно там, з позафракційними, знайшли 10 депутатів, все. А коли в них не вистачає там 50-60 голосів, да, то їм потрібно вже з великими фракціями домовлятися, чи з великою кількістю людей всередині. І тоді вже починаються умови. От я думаю, що такий процес відбувається зараз, по суті. Вони відмовляються, навіть «Слуги народу». Всередині, я думаю, теж, поки, да, поки якісь там... свої бенефіти, але насправді, я думаю, що чекають результатів виборів. І скажуть, що від них залежить? Ну, от скажуть, в цьому регіоні, бачите, ми набрали більшість. Там, чи наші люди пов'язані набрали більшість, да? І ми, що? Ну, щось ми хочемо. Ну, і що? Ну, в бюджеті теж щось є, що може дозволяти. Ну, наприклад, ви можете підтримати якісь підприємства, чи якісь напрямки, да? Все одно ж ці напрямки, навіть галузеві, вони нерівномірно розповсюджені, да? По країні, да, якісь регіони більш аграрні. А який сенс тут взаємозв'язок? Там, де перемогла партія влади, і вони далі, що, ці гроші розподілятимуть, і їм тоді спустять більше, чи як? Ну, може таке бути, так. Да. Там же ж завжди є і фонд регіонального розвитку, і певні субвенції, певні. Ну, воно так, це не те, що було, знаєте, 5 років чи 10 років назад, коли можна просто було написати, знаєте, на завод чернігівських там пожежних машин, там Ляшко, здається, так робив, чи хтось, да, і це була умова, ну, чутки
чутки, це легенда. Чи правда, чи неправда, я не знаю, але легенда полягає в тому, що в бюджетну ніч там було 400 мільйонів тим дати, а 400 мільйонів. Так. Воно зараз вже не спрацює, але буває, там, знаєте, пишемо програму там про розвиток аеропортів, так? Які конкретні аеропорти ми в цю програму напишемо? На завершення, да? Просто теми, також про бюджет, тому що тут, знову ж таки, поки нема що говорити, поки нічого не проголосовано. Це трошки спекуляції у нас, да, ми можемо тут що завгодно. Так, тому якщо от уявімо найгірший сценарій, вони не встигають його прийняти, проголосувати, там ведуть Кабміну або просто довго обговорюють, блокують правками і не приймають його до кінця року, ми живемо за бюджетом 2020. Да, за старим, да, тобто нічого не змінюється. Ну, це не добре і не по... Знову таки, політики скажуть опозиційні, що це катастрофа. Політики при владі скажуть, ні, це не катастрофа, але прем'єр-міністр винний, міністр фінансів винний. Да? Насправді, якщо це недовго, тут катастрофи великої немає. Але це не добре, це погано. Але якщо ви подивитеся на розвинені країни, такі як Сполучені Штати Америки, там досить часто буває, що новий бюджет не прийнятий на місцевому рівні або на національному, і навіть там в них жорсткіше. Там навіть люди йдуть у тимчасову вимушену відпустку, якщо вони на державу працюють, поки немає бюджету. У нас все продовжується працювати по старому бюджету, і тому воно набагато легше для економіки і для держави відбувається. Тобто не буде змін, ну, відтермінують. Знаєте, оце, ну, нічого страшного, насправді воно кожен раз по крапельки, а за 30 років збирається. Знаєте, кожен раз відтермінували інвестицію в дорогу чи в порт, ну, живемо бідні. Да? Тому краще такого не робити. Але зараз ми від цього не помремо. Ну і просто, до речі, ми говорили про зміни в офісі президента, можливі, а також говорять